О 8 ранку 16 квітня водопостачання у Херсоні припинилося. Натомість у крайніх точках рельєфу були відкриті скидні засувки. Через них одночасно з водопровідних мереж міста почали скидати близько 35 тисяч кубометрів води. Тим часом розпочинається хлорування води у резервуарах. При цьому застосовують рідкий хлор. До його використання вдаються лише раз на рік, аби знезаразити мережу. Взагалі ж, Херсонміськводоканал перейшов на знезараження води гіпохлоридом натрію. Почемусь сейчас хлор, ну так получается, один раз в году мы будем пользоваться хлором из экономических целесообразностей. Потому что для того, чтобы создать такую концентрацию хлора в сетях, нам необходимо в 6 раз больше гипохлорита натрия, чем хлора. Поэтому ну, горожане должны потерпеть там 6-7 часов раз в году. А все остальное время мы обеззараживаем вот на этой насосной станции номер 1 центральную часть города гипохлоритом натрия, который уже, соответственно, не требует никаких дополнительных средств защиты, ну, абсолютно безопасное вещество. Зазвичай міст хлору у воді не перевищує 0,3 міліграмів на літр. Під час хлорування через отвори до резервуарів з водою подають рідкий хлор, доки його концентрація не досягне 60-80 міліграмів на 1 літр води. Жидкий хлор, почему? Потому что в этом баллоне он находится под давлением 6 килограмм, и это давление переводит его в фазу, в жидкую фазу хлор. Но при переходе в атмосферу он превращается в газообразный, и таким образом газообразным хлором наполняется этот резервуар, и, естественно, розтворюється цей газ в воді. Вміст хлору відстежують працівники лабораторії. Тільки-но концентрація хлору досягає необхідних показників, цю воду, а це майже 27 тисяч кубометрів, знову подають у мережу. Аби отримати ефект, тут вона має пробути щонайменше 6 годин. Цього дня проводять не лише дезінфекцію мереж, а й регламентні роботи на усіх ділянках. Насосная станция относится к потребителям первой категории надежности электроснабжения. И перерывы в электроснабжении, которые допускаются только на время включения автоматического резерва. Сегодняшний день является днем, когда мы можем выполнить регламентные работы, ревизию электрооборудования, что сейчас на самом деле и мы выполняем. Один день на повний ремонт є і у працівників першого насосного майданчика. Мы планируем все ремонтные работы, которые мы можем сделать в это время проделать. То есть вы видите, у нас стоят высоковольтные здесь двигатели, которые требуют ухода. Здесь мы в этот день проверяем изоляцию, барновые разбираем, чистим все изоляторы. Здесь же мы в это же время вот эти напорные трубопроводы, которые стоят постоянно под давлением, мы не можем с ними, как говорится, работать в процессе, интенсивно работать в процессе эксплуатации. В этот день мы планируем замену всех сальниковых, всех соединений. Болтових соєднень. У посиленому режимі у день хлорування працюють і диспетчери. Вони виконують роль координаторів. Телефон тут не змовкає. Алло? Пожарний гідрант. Хорошо, Санечка, спасибо, спасибо. Давай далі. Значить, ви їдете тепер куди? На Тельмана, да? Збільшується у день хлорування і кількість дзвінків від мешканців. Цікавить їх переважно питання – відновлення водопостачання. За нормами, увесь процес знезараження має тривати не більше 48 годин. Коли ж вода таки з'явиться, то не слід одразу її використовувати, оскільки вона ще може містити велику кількість реагенту. Тому її необхідно сточити. Цього року на початку квітня вже продезінфікували мережі у Комишанах, а 23-24 квітня воду хлоруватимуть у мікрорайоні Корабель.